Поместить под стражу виновных в организации убийства мэра Кременчуга и судьи местного райсуда требуют родственники погибших. Напомню, четверых подозреваемых сначала арестовали, но неделю назад двух из них, Александра Мельника и Александра Кожановского, судья Киевского райсуда Полтавы отпустила под домашний арест. Близкие говорят, что подозреваемые оказывают давление на свидетелей и запугивают родственников. Сегодня прокуратура требовала вернуть их в СИЗО, но судебное заседание не состоялось. Я вважаю, що подібні фокуси і витівки, коли суддя за одну хвилину до початку суду раптом захворіла, є неприйнятним у суспільстві, яке стільки пережила, щоб отримати право на зміну судової системи. Ми вивчимо, як діяли судді, і всі судді, які були дотичні до даної справи, понесуть покарання. Ми напишемо відповідні депутатські звернення у відповідні органи.